За своє 50-річне життя Лесь Курба створив 7 театрів. Був режисером 3 фільмів. Перший в Україні створив музей театру. Він формулює важливу місію, що театр має бути український, національний за своєю суттю і європейський за своєю формою. Курба зробив такий великий внесок у розвиток театру, що це можна було б з чимось порівняти, але краще не порівнювати. Бо це як Валерій Залужний, але в театрі.